Це будинок номер 1, що на вулиці 15 квітня в Тернополі. Тут, за словами однієї з мешканок будинку Лесі Баган, 8 серпня у підвалах закрили всі віконця. Жінка каже, всередині раніше проживали вуличні коти. Вона підгодовує, лікує та стерилізує їх впродовж 15 років. Я прошу, залишіть хоча б одне-два віконечка відкритих. Ні, це розпорядження міського голови, це розпорядження нашої голови ОСББ. Голова ОСББ запропонувала мені оце приміщення, де сміттєпровід, де практично неможливо котів туди всіх загнати і знову ж таки, де вони будуть зимувати, це холодне приміщення. Пропонувала будиночки, я не зовсім за, тому що це є небезпечно для котів. Навіть якщо є два виходи. На цьому відео безпритульна кішка, яка після закриття підвальних віконець у цьому будинку народжувала кошенят у траві. Леся Баган каже, після цього частина кошенят загинула, а сама кішка отримала запалення. Зоозахисниця Людмила Чеховська розповідає, до волонтерів неодноразово зверталися тернополяни, які повідомляли про закриття вентиляційних отворів у підвалах будинків. Зверталися багато людей із Тернавського. І на Київська, Київська 1, Київська 7, на Симоненка 1, зараз, здається, до сих пір закриті віконця, на Карпенка також будинок, на Злуки. Якщо в місті не проводяться жодні заходи з стерилізації безпритульних котів, немає ні центру якогось для перетримок, для того, щоб якось допомогти тим же зоозахисним організаціям в регулюванні чисельності безпритульних тварин. Немає ніяких коштів, які би виділялися на це. За таких умов, коли немає ніякої альтернативи, закривати підвальні віконці – це є просто жорстоко і підло. Ми зустріли біля будинку також тернополянина Ігоря Деркача. Він приїхав у гості до своїх батьків. Кілька днів тому були люди з дератизації і так далі, які займалися травлею бліг. Тому що в підвал нереально було зайти, всі в штанки повністю були в блохах. Тобто люди були покусані і так далі. Блохи самі по собі не живуть, тобто вони відповідно на комусь живуть. Або на щурах, або на котах. Тобто, відповідно, і то треба десь посунути, вивезти і так далі. Ну, шкода мені, звичайно, котів, тому що не будуть мати де жити і так далі, але теж процес неконтрольований розмноження. Зоозахисниця Людмила Чеховська каже, закривати отвори у підвалах дала розпорядження міська рада Тернополя. Її речниця Мар'яна Зварич це заперечує. Каже, міський голова Сергій Надал не давав розпорядження головам ОСББ закривати підвальні віконця у будинках Тернополя. У будинку номер 1 на 15 квітня мешкають понад 700 людей. Телефоном нам розповіла голова ОСББ Наталія Дідух. Жінка каже, закрили близько 30 вентиляційних віконець. За бажанням мешканців і на виконання порядку про утримання багатоповерхових будинків, на них всі вентиляційні отвори повинні бути закриті на горищах і в підвалах. Закриті вони згідно норм. Вони закриті решіткою, яка пропускає повітря. Не зробили ми нічого протизаконного ні по відношенні до будинку, ні по відношенні до котиків. З травня місяця ми спілкувалися з ними про альтернативу для котиків. І з травня місяця вони категорично відкидали всі варіанти альтернативного житла для котів. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.